Історія з Ахметом. Усі пам'ятають, на якому лозунгу пан президент прийшов в це крісло. Я з олігархами ні в якому разі ніяких зв'язків. Повна боротьба з олігархами. Не допущу на пушечний вистріл. Значить, пропонує олігарху номер один в країні Ахметову. Олігарху, який місяць тому купив на Лазурному березі Франції найдорожчу на земній кулі нерухомість 200 мільйонів євро, пропонує на блюдечку українські шахти. Прошу. Багато з тих шахт, державних шахт, які в нас є, і вони дійсно неприбуткові, якщо цьому вірити. І якщо всі кажуть і порівнюють саме стан ваших шахт, в цілому і ваш вклад ДТЕК в галузь, у мене до вас питання. Будете приватизувати неприбуткові шахти? Якщо ви не готові, то ви тоді і антимонопольний комітет, як ви кажете, буде проти. Я з ними поговорю, і вони будуть за. І всі поржали. Як ви думаєте, це був виступ президента, чи це був виступ в ролі президента на корпоративі Ахметова? Я думаю, так, схоже, правда? Не в тому справа. Дивіться, якщо ви скажете будь-якому виборцю з тих 44% невимогливих, неосвічених, не людей, що телефонне право в цій країні поза законом, що президент, який особисто подзвонить в антимонопольний комітет, домовиться, порішає інтереси олігарха номер один Ахметова, що це ні в які ворота не ліз. Як ви думаєте, що ви почуєте відповідь? Да нічого. Так само, як від виборців Порошенка, ви ніколи не почуєте відповідь, що він робив так само. Дзвонив кому треба, рішав кому треба. Передовсім собі. Це і є відповідь на питання, ким є український виборець. Да ніким. На нього взагалі не треба звертати увагу. Йому можна рік тому сказати, що олігархів не допущу, через рік привселюдно забавлятися і з гумором говорити, що я олігарху дам всі шахти. Йому рік тому можна казати, що в нас тепер буде все по закону, закон для всіх, ми для того йдемо у владу як нові. Через рік він буде привселюдно під хі-хі-ха-ха казати, що я вам все порішаю, підкилимно, подзвоню, перетру. Ахметов буде задоволений. Ви все це проковтнете. Тому що український виборець є ніякий. Санжари. 85% за Зеленського. Там, куди повезли, з тим коронавірусом, ну там не підтвердили той коронавірус, це евакуйованих з Китаю. Побили вікна. Я спеціально не хотів про це говорити, бо мені тошно взагалі, що винники, що Санжари. Ну, ми говоримо про Санжари. 85% населення проголосувало рік тому за Зеленського. 85%. Такого відсотка Путін не має в Росії. Коли їм Зеленський засунув, розумієте, евакуйованих людей, милосердна людина, побили вікна, ті самі люди. В їхній голові, тих ненормальних, щось є? В них взагалі якісь причинно-наслідкові зв'язки між своїм голосуванням за президента і діями президента. Є якісь? Абсолютно. Про що ми говоримо? Виборець ніякий.